Просто канонада вибухів мала відбутися напередодні у Сполучених Штатах Америки. Понад 10 конвертів з вибуховими пристроями поштою надіслали практично усім лідерам та прихильникам демократичної партії, включаючи колишнього держсекретаря та опонентку Дональда Трампа на президентських виборах Хіларі Клінтон та 44-го президента США Барака Обаму. Не оминула небезпечна кореспонденція й колишнього генпрокурора Еріка Холдера, екс-директора ЦРУ Джона Бреннана та мільярдера донора демократів Джорджа Сороса, а також критичний до республіканців телеканал CNN. Жодне з відомих спецслужбам відправлень не вибухнуло. Станом на вчора відповідальність за дії, які влада США вважає терористичним актом, ніхто на себе не взяв. А президент Дональд Трамп, який неодноразово називав демократів злочинцями та мафією, дії невідомих засудив. Безпека американського народу є моїм найвищим і абсолютним пріоритетом. Пакунки перевіряють провідні фахівці. І зараз ведеться велике федеральне розслідування. Вся увага уряду зосереджена на проведенні цього розслідування і притягне тих, хто відповідає за ці зневажливі дії до відповідальності. В ці часи ми повинні об'єднатись, зібратися разом і надіслати дуже чітке і сильне послання, що політичному насильству немає місця в Сполучених Штатах Америки. Цікаво, що небезпечна кореспонденція була націлена не лише на політиків. Підозрілий пакунок відправили й до ресторану у Нью-Йорку, який належить відкритому противнику Трампа, акторові Роберту Де Ніро. Одного разу він навіть назвав американського президента національною катастрофою. За інформацією американських ЗМІ, відомо, що в смертельних пакунках були цифрові годинники і вибухова речовина, а заряди в пластикових трубках нібито були наповнені склом. Цікаво, що усі посилки були підписані ім'ям Деббі Вассерман-Шульц, колишньої керівниці Нацкомітету Демократичної партії. Сама жінка засмутилась тим, що її ім'я використали з такою ціллю. Та хто насправді причетний до смертельно небезпечної витівки? Деякі члени Демократичної партії вже звинуватили Трампа у тому, що своєю агресивною риторикою він роздмухує в американському суспільстві ненависть і насильство. Після хвилі таких припущень Трамп виступив зі своєрідною промовою примирення. Будь-які акти політичного насильства є загрозою та нападом на нашу демократію. Жодна країна, яка терпить насильство як метод політичного залякування, примусу чи контролю, не може досягти успіху. Ми всі це знаємо. Така поведінка повинна переслідуватись. Ми хочемо, щоб всі сторони об'єднались в мирі та гармонії. Ми можемо це зробити. Коментарі президента багато хто розцінив як лицемірство. Хоча, на думку експертів, Трамп вчинив саме так, як мав би вчинити кожен президент. Швидше за все, що Трамп справді виступив як гарант Конституції, як така умиротворююча сила. І це його місія на посаді президента. Тепер поглянемо на ситуацію під іншим кутом. Примітно, що такі небезпечні пакунки були розіслані саме зараз не просто так. Через 2 тижні у Сполучених Штатах пройдуть проміжні вибори до Конгресу. Вони є надзвичайно важливими для демократів, адже саме 6 листопада на голосуванні вирішиться, чи зможуть демократи повернути собі контроль над однією чи обома палатами парламенту країни, позбавивши цим самим Трампа та республіканців більшості. То невже демократи таким чином намагались набити собі ціну? Експерти кажуть, таку версію відкидати не слід, адже схожі випадки вже мали місце в американській історії. Засилали, наприклад, листи, заражені спорами сибірки, далі просто листи з крейдою, які вчиняли теж достатню паніку. Тобто це не новина. Видається, що основними бенефіціарами подібних таких історичних політтехнологічних трюків могли би бути все-таки демократи. Наразі жодних доказів такої точки зору немає. Поліція не оприлюднювала жодної інформації щодо можливих підозрюваних. Тож поки рано робити висновки, був це справжній терористичний акт з метою знищити політичну еліту, чи все ж таки підкилимні ігри ворогуючих партій перед виборами.